Тікай, Іване! Тікай! Але, Олексо, пусти! Пусти! Братчику, пусти! Пусти! Пусти, братчику! Пусти! Твої муки. Боже мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка. Боже, хай буде хвати, та я хочу правду сказати. Мало-мало, дай до неба, руку не шали. І то, що бутай були. Коники, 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 гей, мої коники, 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 коники. Бе! Чуєш, хлопчику? Бе! Нема овечки! Нема овечки! Іванку! Іванку, ходи сюди! Ходи сюди, дитинко! Ходи! Не треба дивитися! То скажений! Не треба дивитися! Іди сюди! Навіки Богу. Немає сатани. Сатана є серед людей. Он. Он, бачиш, він Богу гроші віддає. А у бідної людини душу виймає. Провалимо, Господи!
Ви під церквою мали би сидіти, а не церкву йти. Найсказати їх не рідь. Прошу, Донофрію, заклинаю тебе, Петрику, не треба. Це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, люди добрі, допоможіть, Боже мій. Що я в них трапив? Онуфрію, відплати. Уб'ю. Відплати їм. Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше. Скоріше, скоріше, Онуфрію, відплати, відплати їм. Я не Петрику, не треба, Петрику, вони лихі люди. Петрику, оближ, вони погані люди, Петрику. Треба. Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику. Сатана за всі образи наші. Ти сатана! Заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном! Забирай машину, дочку. Марічко! Мамо! Сонечко, моя, де ти? Мамо! Марічко! А дочка на неньку, мрати сестру прохожає, нічкою темненьку, крові в воду проливали. Нічого, в мене є друге, має ліпше. Нині купили мені нову запаску, постоли і мережені капчури. Я сьо обую файно, та й буду дівка. А я вмію грати в танцівку. А що ти б'єшся? А чого коло нашого возу стояла? А що твій батько б'ється? А не мій перший почав. Твій. Ні, татрику, братчику, мій дорогий, сусідку, на коті нам не жив, на коті свого Іванка не жив, братчику, мій дорогий, на коті тільки діточки залишив, братчику, мій дорогий, і сусідку нас любив, і ковки погасну смерті, що прийшов. Ей, де тобі ще на світі жив, а т'є вже на коті свою далечку лишив. Ей, сестрику нас любив, ей, братчику, мій дорогий, ей, сестрику нас усіх засмутів. Ей, дітю, сестрику, сусідів, добрий. Боже, чому? А на худібку загиб? Стій, не бійся, як ти звати? А тебе звуть Іванко. Звідки знаєш? А я кутаю жовтаню і голубаню. Хімка в нас муку вкрала. Яка? Та що відьма. Боже, пошли на них чому? А на худібку загибель.
бігла з полонинки біла, я овечка, люблю тебе, файна любко, та й твої словечка. А як будуть вивчі реки білі, вивці пасті, будуть мої співаночки за кресані класні. Ой, кувала ми зазулька, та й колопотічка, а хто із клас співаночку Іванова Марічка. Високої полонини вітер повіває, там Марічка Іванкові вівці заверетає. Співаночки мої милі, де я вас подіну? Чи може вас, співаночки, горами посію? Іве, чуєш? А чому б не чути? А чую. То невидима сокира. Іве, я боюсь. Хе, боїся, бач коза. Де? Іве, ти куди? Де мої кози? Де мої кози? Іве! Thank you.
що, моя Марічко? Чи будемо ми в парі? Як Бог дасть. Велику злість має рідня наша. Нічого, Марічко. Скажу мамі і заберу тебе до нас на кичерю. О, мой, Іванку. Не журись. Не журись, моя солодашко. Марічко. А чуєш? Ходи до мене. Що ти, Іванку? Що хотять, а ти будеш моєю. Чуєш, Марічко? А чуєш? Що ти кажеш, Марічко? Марічко! Що з тобою, моя солодашко? Най стане пусткою хата Гутенюків, як і моя. Най, як і моя, згине їхня худоба. Іванку, вони знищили наш рід, а ти... Мамо! Легеню ти мій. Думала я, що не будеш ти газдою, а підеш у найми заробляти на хліб. Синочку. Мамо. На кого ж ти мене залишаєш? Тримайтеся, мамо. Най буде так, най. Благословіть в дорогу. Щасти. Щасти тобі, Боже. Господи. Сохрани, заступи сина мого Івана і пом'яни душі дітей моїх, Михайла, Данила, Анни, Василя, Миколи, Олекси,
Отче наш, іже і си на небеси, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя. Хліб наш насушний даш нам днесь. Слава Ісу! Навіки слава Богу! Слава Ісу! Навіки слава Богу! Щаслава Іванку! Дякую, пані! Щаслава тобі, Іванку! Дякую! А як спала Марічко? А як спала Марічко? Добре, як ви? Іва! Марічко! Поті-поті при поточі солома горіла. Приди-приди, Леніни, уявці розбори. Ідеш, Іванку? Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай. Нашої сиро зболіла ти на головоньку. Прийди, прийди, ледірєку, хоч на годиноньку. Іванку, а вночі я буду дивитись на зірку, що над полонину, і ти дивись теж. Добре? Добре, Марічко. Будемо дивитись обоє. Ой, добра ніч, файна людко, добра ніч, добра ніч. Бо я іду в полонянку по овечі на ніч. Та я піду в полонянку, у ту самостаю, та я літо літувати, де собі гадаю. Марічко! Слава Ісу Христу! А чия ти, дівчинко? Хутинюкова. Ой, яка ти файна, Марічко. Ой, яка пишна, Марічко. Марічко, Марічко, а їй же ти дочок. А що в тебе тут киває, а? Дай йому, гей! Гей!
Лазо! Пригонять нам худібку. Аби Господь Біг допоміг восени віддати її людям. А чий будеш, легіню? Петра Палічука, з Криворівні. Прийшов до вас проситись в найми. Може, приймете? Буду робити, що скажете. Ти себе й не жениш, високі безкиди. Питає вітер Чорну гору. А Чорна гора відповідає, бо зелена полонина за мене не піде. І стоять вони отак обоє, од вік віку. Милуються красою, а поженитися не можуть. Тільки вітер їм співаночки носить. Не знаю. Бай не жениш, високий безкиде. Зараз піде.
Слава Ісу! Як би тебе трапив, розумієш? Як ти сноті, розумієш, була прийшла та пригодила? Ні, я загонна, я завжди була. І брензи прийшла. Ой, Катя, брензи? А ви дамо брензи, Люба, пиво? Мико, що це? Вона викинула на берег. Та на берег там лежить. Мико, хоч ти скажи правду. Що там? Внизу. Мийко! Марічко! Марічко! Дякую! Чекай, Параско! Ей, Марічко!
Святі злодійці. Ей, Марічко! Ей, Марічко! Ей, як я буду сказати у святі? Святі, що ти? Файно, дякую. Як буде час, то обов'язково прийду. Дмитре, приходь до мене на свят вечір. Ну, заходімо, хлопці. Щасливої дороги вам, газди, щасливо. Іване, не загаси вогонь. Він сам повинен згаснути. Не знаю самий. Дякую. Thank you.
А я дуже і вдома. Добрий день, Марічко. І вдома школи чулі, як я у палічука там все стану. А що там? А ви бачили Іванка отам під скіном, який стоїть? Іванко. І господи. Який файний лядінь був. А зараз такий нещасливий, заросле, пирвання, таке нечисте, таке гідо старий. І господи. Дивіться, яка там господарка була. Хата валеться, чисто валеться. Усьо вимерло, гєдю на храму били. Нікого він вже немає тепер. Я чула, що то ви продало й худобу, гаду, що лиш от навівся. Так, так. Та й то приїхав якийсь богачий з Буковини, та й то овечку продає тут овечку. Ото-то. А ти проходи, Іванко, пінний, юто-юто. А то що він, ото Іванко, та й пінний. Та то не похоже на людину, і господи, люди, що слухи став. Тілядінь був з нього, а тепер подивіться. І боже, люди, та до. Обірвані ніші сліди. І господи, люди, та до. Кого він тепер сипритуля, сидять як сиритка. Ой-ой-ой. Як ви дуже, батьку? Добрий, як ви, Дмитрику, як ті гості, витки ти йдеш. Іду з кутів. Я пішов до цього вермена-купця, продав йому ведру та й куницю, купив собі перцю та йшов вже звідти додому. І ви знаєте, отут на Жидівському кладбищі я бачив Івана Палічика. Знаєте? Знаю. Він там яму якусь копав. І що така страшно було тебе? Що з ним трапилось, я не знаю. Ти знаєш, Фінку, Дмитрику, що я тебе буду просити? Аби це ніхто в світі не знав, бо це встидно, це його любов до цього довела. Боже, весна се зачинає, сонечко так файно гріє, леді пливуть по ріці. А де ж той наш Іван? Хто йому сорочку випере? Хто йому їсти зваре? Хто його до людей приверне? Ой, Боже, хата порожна стоїть. Прийшов би, ми би йому все помогли. Ой, Боже, до чого його та любов довела? Мене стара хата завалилась, і я продала корову, наймила Івана Палічука сироту, аби мені побудував хату нову. Іван у мене робить, та й робить цілий місяць. Та й думає бідний, та й не знаю, чого думає. Я усе питаю, Іван сказати не хоче. Я принесла Іванові двечеру їсти, Іван їсти не хоче, але сів та у дрембу і грає, та й думає. Ходила, Марічко. Краснує люди попа. А чого? Носила кавалок солонини, коновку гуслінки, аби запечати гриб моєму синові Дмитрикові. Та й виділа там Івана. Котрого? Палійчука. І... Красив гвантус і робив хрест, я не знаю. Така я не задоволена, що я пішла. Така студінь була, я була в кожусі, в сардаку, і то змерзла. А він бідний такий обірваний був. І тут така була студінь, і в Жеб'ю, і в Криворівні. І цього року люди вчені говорять, що така буде студінь, що все померзне. Стиляйте столи та все скатерть.
плачі з ярої пшениці, радуйся. Що ви радуйся? Як ідя в глядаті тебе? Ой, набувалася з хлопцями. Знаєш, ми тут мадяри? Та, з мадярськими. Ти знаєш, як на світі вечір мадяри, який ми приїхали, як ви на пелі. Ой, пелі та гуляли та колідували з хлопцями. А ти виділа того Івана, що стоїв в колокасі? Ні, та дя не виділа хлопця. А правда, фай. Ні, на що твої горілки, дала свічку, дала яблучком запустити, він такий, а, то поїли Івану, що вам не допомогти. Що він бувало приїхало, я не знаю. Він файний хлопець. Та дя такий бурнєкіс, вирваний, куди ходиш, що свято між людьми прийшов, то з позору нас усіх, ми такі файні хлопці, мають пели, набувалися. А хіба тобі наші хлопці? Столєти, ні, такі. Ой, зарілля, мій священко, зарілля, ой, ти собі молоденька, зарілля.
чудова дівчинка, Іванку, правда, що тепла? Коли твоя мамка жила, то би краще тебе вимила, як ми. Ти скоро до полагні, підеш у старості, будеш мати свою жінку. Знати ручничок, то файно повтираймо Іванка. Бо Іванко вже се збирає файну Іванко дорогу. Іванко йде у старості тоді до полагнички, мийте файно Іванка. О, так, повитираємо, файно його гінемо зараз. Йде до полагні, буду собі файно жити, до нас у гості прийдуть. О, так.
хліб. Чорнокнижники, планетники, потопленики.
Лиха година. Будьте ласкаві, приходіть до мене на ситі страви, на пахучі горілки. Я вас заклинаю, аби ви щезли і ніколи не з'являлись. Іване, вечеря готова. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Господи, допусти до вечері. Допусти до вечері. Душі зниклі безвісті. Душі зниклі безвісті. Дорогами покалічені. Дорогами покалічені. Водами потоплені. Водами пото. Потоплені. Водами потоплені. Пречеста діва породила сина, в яслах повити, поміж бідляти. Почив на сіння, Бог не обрати. Палати! Де моя дитина? А де моя дитина? Де мої кози? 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 Прийшла.
Нема нікого. Спи. Господи, святий Юрію, приверни знову до мене Івана. Дай мені щастя, дай мені дітей здорових, хлопчика це дівчинку. Господи, дай мені так. Чого витрощився? Не видів. Такої як ти, Палахночка, бігом, ніколи не видів. Відчепіть від мене! Де ходиш, газдини? Видиш, шкода. Слава Ісусу Христу, дорогі господарі! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амен. Я вас, хмари, громи і громовиці, я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили, немає сили, немає сили, немає сили.
Немає. Немає сили. Немає. Немає сили. Немає. Немає. Гей! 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 Твої ржання не чути, куди ворона не долетить. Згиньте, згиньте. Що з тобою, Юрчику? Нічого, Палагночко. Я відвернув бурю. Іди до мене. Я хочу спокій. Юрочко. Велике слава Богу! Вуйко! Вуйко! Слава Ісусу! До баби ходити. О, браті, товаришу, турешу, турешу. Прошу тебе, не зраді мене, любий, товаришу. Хай не кота, люба, будь я їх за не впаную.
Вечно день поклоні б'ю, п'ятницю разую. Бідашко солодянь, качичко розмаїта. Коби месе полюбили, ході на саголіта. З чорного Рафаїла гора не треба йорати. Уна хлопців виховує їх. Господи, ми в отарню, та господи Боже. Твоє юбки висла, бо ті лишку вакуже. Лора світ застала сонця не видати. Коли сюди? Людина помирає. Любчику. Юрасику. Дай гуляле,
заспівай, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш. Ой, кажи мені, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його завертіла. Ой, як місці полюбили, сухі дуби цвели, а як місяця лишили, зреки пов'єли. Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта, коби місці полюбили хоч одного літа. Згадай мене, Іваночку, два рази на дміну, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Солодкої, як ліночки, вже опал світоча, ми ся двоє полюбили з маленьких діточок. Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу. А чи будемо ми, Марі? Судує праведник, скончавшихся душу, раба твоєго Йоанна, спасся у покої. Сохраняй блаженної жизни, я ж у тебе, чоловіку любця, упокоїши твоїм, Господи, їжі всі святі твої упокоюваються, упокої душу, усопшу раба твоєго Йоанна, яко єдиниси чоловіку любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що з'яко хрест, погано співає. Ти для всякої йому порцію горілки. І у тих раз рішими, самі душу раба твоєго упокой. І нині присно, вічная пам'ять. Нема. Помер наш Іванчик, помер. На кого ти мене залишив? Дорогі дяди, нас не ще.
Послухайте, челіде, що я собі тепер пригадав. Ми колись з Іваном вівці пасли, а він мені говорив, як я помру, щоб мене поховали в тім білому бранню, що я колись парубкував. Мене тут дуже здивувало, що він, бідняга, таке говорив.